Вітаю вас на каналі Золотелеклуб Оксани Гетьмани. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий сезон проекту Від пацанки до панянки. А ви мені напишіть у коментарях, яка пацанка минулого сезону вам подобалась більш за все. Новий сезон проекту від пацанки до панянки має робочу назву Покоління Зет. Вони і зіркові. Серед них є багато дівчат, які мають багато підписників. Наприклад, Вікторія Топчій навіть пише музику, але в той же час вони залежні, залякані. Одним словом, Дуже молоді покоління Z, нове покоління. Відомі вже фіналістки, якраз ця Вікторія Топчі, яка пише музику, Валерія Паригіна, а також Олена Пітен. Не змінився викладацький склад проєкту від пацанки до панянки, а також в цьому сезоні буде присутній і дворецький. Зверніть увагу, яка буде форма в цьому сезоні. Дуже цікава, брюки і такий піджак в клітинку. А ви мені напишіть у коментарях, яка пацанка минулого сезону вам подобалась більш за все. А як вам ця форма краща ніж попередня? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.